порядка 2000 фермерских господарств, що здійснюють сільськогосподарську діяльність, і обробляють 281 тисяч гектар. При цьому хочу зауважити, що 71% фермерських господарств мають в обробітку до 100 гектарів. А якщо вже брати підприємства, фермерські господарства, які мають до 100 гектарів, то половина з них взагалі мають площу до 50 гектарів. Коротко зупинюсь на алгоритмі викупу земель засновників фермерських господарств.